Добрий день. У прямому етері телеканалу ТР, а саме програма «Бугунь» сьогодні. І я її ведучий Айдар Муждабаєв. Вітаю вас усіх. І я нагадую, що етер у нас прямий. Тобто ви можете телефонувати за вайбером чи телефоном, який ви бачите на своїх екранах, і ставити запитання, як і я, наравні зі мною, неправильне українське слово вже, наравні як українське? Просто як і я. Так само, як і я. Так само, да. Ставити свої запитання моєму гостю Олександру Хара. Не змінюється, так. Це грецьке прізвище. Олександру Хара. Я просто думав, я знаю, що Хара, я минулого разу я все це запам'ятав, але не знаю, як Харі, напевно. Ні, взагалі не змінюється. Не змінюється. Олександр Хара, дуже крутий фахівець з міжнародних питань, у нас в гостях. Я дуже радий, давно не бачилася. І стільки багато тем, певно, головна, з якої я починаю будь-який етер на етері, це вакцинація, це ковід тощо. І ось новина прийшла така на рівні вже сенсів новина, на рівні мов. Оксфорд, який традиційно додає великий британський словник нові слова, обрав слово року, слово VAX, тобто V-A-X. Я знаю, що ти дуже крутий знавець англійської мови. Як це перекладається точно і що мається на увазі? По-перше, радий бачити здоровим, дякую за запрошення. Не такий вже крутий знавець мови, але, безумовно, цікавлюся особливо новинками. І не можна було очікувати, напевно, від Оксфорду вибору іншого, скажімо, слова, оскільки, безумовно, 19-20 рік, коли ковід почався, ця пандемія, яка внесла велику кількість життів, не лише тому, що це така була неочікувана річ, але тому, що було багато спекуляцій, багато політики було, на жаль, і ця політика призвела, до речі, в розвинутому світі, призвела до тих непрогнозованих смертей. І, безумовно, що це залишається актуальним, бо велика кількість людей, на жаль, скептично ставляться до цього, вважають наступом на свої права і свободи як громадян вимоги урядів, не лише в Україні. Ви знаєте, що ці носіння масок, локдаун як такий, до речі, теж складно перекласти українською чи російською мовою, воно так просто запозичено на нами було. Безумовно, це слово, яке «вакс» з одним «ікс» на кінці або двома «іксами». Це скорочений варіант слова «вакцин». Так, вакцинація, вона, в принципі, вона каже про вакцинацію, вакцинування, або вакцинований. Тобто, в принципі, це різні можуть бути комбінації. І, безумовно, що воно показує те, що є важливим. Нема різниці, що, наприклад, в війнах чи від алкоголю, наркотиків, чи від автомобілів на дорогах гине більша кількість людей. Навіщо загибати ще більшу кількістю людей від пандемії? Я взагалі тут не бачу логіки жодної. Дуже часто кажуть, що це не є такою пандемією, бо, наприклад, від таких, що я перелічив факторів, загибає більше людей. Але якщо є можливість убезпечити себе, то це треба робити. Тим паче, що західний світ, до якого ми прагнемо, він базується на аргументах, він базується на науці. І, власне, вакцинування – це, слава Богу, що є така річ, що вигадана наприкінці 18 століття, що вона у нас є. Слухай, Олександр, я просто шукаю, але поки що не знайшов повного, всяжної відповіді на питання, чому, коли ми були діти, ані в наших батьків, ані в нас, звісно, жодних не було застережень на тему, чи варто щепитися. Ми ходили просто, це було природно. Ми ходили, ми вакцинувалися і жили далі. І я не пам'ятаю, щоб мої батьки, чи мої родичі, чи знайомі знайомих казали: ні, навіщо ти зробив себе цю вакцину? Ти що, помічений чимось, да? А чому зараз так? Що це за хвиля така? Ви знаєте, я просто не так давно був в Белграді і випадково потрапив на таку ходу, коли патріарх сербський православний пішов на службу, а потім прийшли оці з хоругвіями
І там дуже було цікаво, по-перше, портрет Миколи II як святого, а потім такий список актуальних тем для них. І там було, значить, Косова Мітохія, зрозуміла річ, іммігранти, 5G і, безумовно, ковід. Тобто я так розумію, що на Лубянці розробляють для православного світу підконтрольного Росії такі меседжі. І безумовно, що це спрямовано передусім на підрив урядів і суспільств тих країн, де, на жаль, оця зараза руського миру є. Чому раніше ми не задавали таке питання? По-перше, безумовно, ми жили в тоталітарній державі, і це просто було, ми не знали, які там побочні ефекти цього і таке інше. Друге, більш позитивне пояснення, що ми все ж таки жили в часи, коли оцей прогрес і наука, і заснована на науці досягнення, все ж таки. Це було, безумовно, позитивом. Мракобісся менше було. Так, безумовно. І, наприклад, те, що було ці Т3 прививки, да, від які нас щепили там з самого дитинства, вони фактично знищили такі там типа віспа, туберкульоз і інші хвороби, які вбивали мільйонами по всьому світу. І, власне, це є позитив. До речі, так дуже цікаво, я там спілкувався з одним таксистом, бо таксист у нас це такий взірець нашого суспільства. І він казав, ну от мені примусили мої діти, а я взагалі не вірю в це. Я кажу, ну за радянських часів ви це робили? Так. А чому зараз? Ви що, не вірите, що Pfizer, який, скажімо, витрачає шалені кошти на дослідження, вони роблять гіршу і більш небезпечну вакцину, аніж Радянський Союз? Він каже, ні. Я кажу, так ви подякуйте вашим дітям, що вони це зробили, оскільки ви отримали найкращу вакцину, яка є. Безумовно, є побочні ефекти, але, скажімо так, вірогідність вмерти при вашому віці від побочних речей. По-друге, якщо, наприклад, ви ще не помрете, а будете жити там, але матиме якісь такі негативні наслідки, і втрату обоняння це, ну, це найменше, що можна зробити. Бо, в принципі, цей ковід, він дуже схожий на біологічну зброю, оскільки він б'є по, скажімо так, найбільш проблемних питаннях нашого здоров'я. Бо більша частина людей загибає не тому, що є ковід і безпосередня його дія, але він є тригером цих незворотніх процесів, там, з серцем пов'язаним чи з якимось іншим речами. Онкологія. Да. Тобто я не кажу, це не теорія змов, я просто кажу, що його дія дуже схожа. Тобто вона б'є по найменш захищеним, по найбільш це правда, я просто пам'ятаю свої почуття, коли захворів. Я не хворів важко, але хворів довго. І перші дні я просто відчував, як він шукає слабке місце в мене просто. І в інших людях знайшов. У когось кардіопроблеми, там, у когось щось інше. В мене сам сон був дуже пошкоджений. Ну, просто я дуже погано спав, і лише останнім часом більш-менш. Тобто довготривалі наслідки, вони такі, що краще піти, і ну нехай там в мене друг просто на моїх очах, він Pfizer отримав, і він десь добу, йому почувався погано, там температура тощо, але він зрозумів, що все нормально, але потім все, він прокинувся зранку, і немає проблеми, він почуває себе захищеним. Ще хочу додати, Олександре, ось останні новини. Українська правда повідомляє, що реанімації усіх госпітальних баз Чернівців, де лікують хворих на ковід, завантажені на 100%. Ну, тобто все місця закінчилися. А я просто був у Буковині, і мені там місцеві відповідальні люди казали, це просто біда в нас, бо у нас майже всі храм Московського патріархату. І те, з чого ти почав, цілком логічно. І з цього витікає те, що ми бачимо в Буковині. Прекрасна земля, прекрасні люди, але хтось переконує їх, хтось не робити щеплень. І ось там просто трагічна ситуація зараз. Не знаю, що. Ну і тут ще є цікавий політичний теж момент. В якому сенсі? От нещодавно, враховуючи дипломатичне протистояння Росії і Сполучених Штатів, американці, по-перше, з квітня вони припинили видачу віз звичайних російським громадянам, виключно тільки дипломатичний. І друге, це нещодавне рішення перенести видачу імміграційних віз в Варшаву. Раніше в Києві було. Так, Варшава, Польща – це країна Європейського Союзу. Тепер для того, щоб росіянам туди потрапити, треба мати шенгенську візу.
А щоб мати шенгенську візу, треба мати сертифікат, визнаний А це ЄС неможливо вакцинами. через те, що Росія не визнає. І зараз як Путін шантажує Європу, я просто це чув. А давайте взаємно визнаємо, ви Спутник В, а ми ваші вакцини, бо, напевно, Путін там каже, має на увазі, що ось ви ж поставили цілу країну як заручники, вони не можуть в'їхати нікуди, ні в Євросоюз, там, ні в Сполучені Штати. І як думаєш, чим ти це? Нічим не завершиться, оскільки не може бути взаємного визнання вакцин. Це ж не взаємне визнання віз чи там якісь прав людини і інше. Да? Тобто, якщо буде доведено, що медична ця вакцина діє так, як вона заявлена, якщо вона дійсно не несе побочних ефектів або захищає людей, то безумовно це буде прийнято просто так, автоматично, незалежно від Путіна. Да, ані політичні якісь умови. Ну, дивись, як ковід розділяє світ просто. Ну, він розділяє світ, можливо, але він розділяє, напевно, світ на ті країни, які здатні зробити цю вакцину, тобто, я маю на увазі з наукової точки зору, потім виробити, а потім мати здатність вакцинувати своїх людей. От буквально на цих вихідних закінчилася Велика Двадцятка, так ось там було домовлено, власне, що розвинуті країни дають можливість, тобто фактично надають вакцини країнам, що розвиваються, і особливо тим, які не, скажімо так добре розвиті. До кінця цього року 40% населення планети має отримати щеплення, і до середини наступного року до 70% цей показник має бути доведений. І тут є гуманітарна складова, да? Тобто, в принципі, ми розуміємо, що Захід оснований на тому, що людина є цінністю. І тому вони дають безкоштовно, як і в Україні в тому числі, якусь кількість вакцин. А є інший момент. Якщо, наприклад, і він торкається, до речі, цих антиваксерів українських, якщо не може бути певна кількість населення вакцинована, а ці люди потім виходять на публічні місця, да, і потім вони можуть заразити чи розносити цю заразу, то тоді не можна і убезпечити іншу частину, яка вакцинована, бо вакциновані теж хворіють, да, легшими, скажімо, формою захворювання, все ж таки. І безумовно, що це є і політична проблема, і економічна проблема. Сьогодні я був на Подолі і бачив, як фактично, окрім закладів там харчування, я маю на увазі там магазинів чи якихось невеличких кав'ярень, які видають, тобто не запрошують до себе, да, там немає стільців, а видають там ці продукти назовні, все інше закрито. Безумовно, що велика кількість малого та середнього бізнесу потерпає від цього ковіду. І безумовно, що це вимагає певної підтримки фінансової, там, організаційної і іншої. Я розумію людей, але з іншого боку, безпека і життя, напевно, вона вища скажімо так, за ці можливість, скажімо так, жити добре. Ну, на кого скаржитися? Якщо було літо, повне літо, і навіть частину весни, коли можна було вакцинуватися без жодних черг. Просто. А зараз ми бачимо, як там сваряться, там лайка в чергах, така напружена, нервова обстановка, але цього можна було запобігти просто раніше. Да, і до речі, теж саме з тими масками. От є, згадую анекдот, коли за радянських часів там зібрали дітей і кажуть, покажіть дулю на небо, бо Бога немає. Ну, всі це зробили, одного хлопчика, і в нього кажуть, що не зробив? Ну, каже, якщо його там немає, навіщо показувати? А якщо він там є, навіщо мені сваритися з ним? Так, от якщо, наприклад, ми кажемо про те, що не доведена наукова там маски в певних умовах, да, там, грубо кажучи, там в метро чи в якомусь іншому місцях. Але ми знаємо, що, і це дійсно є, до речі, японці перші це зробили, вони промоделювали ситуацію, наприклад, якщо там одна хвора людина, і вона носить маску, не хвора, яка вірогідність захворіти, чи якщо, наприклад, дві людини, да, одна хвора, не хвора, або якщо не хвора людина в масці, а хвора... І абсолютно ці, от, скажімо, моделювання показали чітко те, що маска зменшує вірогідність того, що людина... Чому набагато? Да. І, тобто, безумовно, що якщо в нас є така можливість, чому не витратити невеличкі кошти на те, щоб носити цю маску, тим паче не робити це в публічних місцях. І, до речі, подивіться навіть до 2019 року репортажі з Азії, і там дуже часто люди просто самі одягають маски, коли вони захворіли, щоб коли вони перебувають в публічному транспорті, і це просто хвороби не такі, тобто я маю на увазі там захворювання не такі страшні, як ковід, але вони тоді це роблять уже десятками років.
якось не скаржаться на порушення їх прав як особистостей. Надходять нам новини з Криму з окупованого. Ну, майже кожен день таке, але це наш обов'язок про кожного казати. Біля суду у Криму окупанти затримали десятки громадян. У суді в цей час по відеозв'язку з військовим судом у Власиці. Коротше, розглядається апеляція у справі червоногвардійської так званої групи Хізбут Тахрір. Серед 19 затриманих 7 жінок. Тобто вони вже там і жінок арештовують. Серед затриманих Сіт Осман Каралієв, Левер Меметов, Ульвій Алієв, Амітхан Умеров, Мустафа Сейдалієв. Я кожного назову, бо це гідні люди. Абдулмеджид Сейтумеров, Ільдар Якубов, Ремзій Немітулаєв, Сейдамет Мустафаєв, Наріман Сеталієв, Расим Аметов, Куламет Ібраїмов, Зера Зейнеддінова, Цоваде Бекірова, Сейтумерова Пакізе, Зарема Неметулаєва, Зуляра Ібраїмова, Софія Якубова і Ліля Люманова. Їх там заарештували, напевно, будуть лікати тощо. І ця хвиля репресій вона після Кримської платформи почалася. Так? Це прямий наслідок просто цього дипломатичного заходу. І ми ніхто не знаємо, що з цим робити. Ми це висвітлюємо. Ось на вихідних був мітинг, небагато людей було, але політв'язні колишні були. Це, здається, організував Олег Сенцов, за що Олеже велика подяка. Ось, але що робити? Ну, по-перше, дивна ситуація, логічна дивна ситуація. Да? Хізбут Тахрір і Меджліс кримсько-татарського народу є екстремістами в Росії, але Талібан, хоча поки що заборонене, дуже радо вітається в Москві, з ним розмовляють і навіть закликають західні країни розблокувати ці гроші, які афганські були заморожені. Безумовно, що окупація, незаконна анексія Криму – це є причина головна того, що відбувається там, а не якась екстремістська діяльність названих людей, або ті, які незаконно сидять в російських буцегарнях. Безумовно, що це буде продовжуватися, допоки є Росія, допоки вона окупує частину українських територій. І насправді жодних приводів для цього, окрім того, щоб бути нелояльним до Росії, скажімо так, а в випадку кримських татар, безумовно, це те, що називається англійською visible minority, тобто видима меншість. Ну, тобто, безумовно, зрозуміло, що колір очей, значить, там, я вже не кажу про одяг релігійний, це є підставою вже, власне, бути затриманим і бути, скажімо, винним в Росії. Просто що робити? Це дуже складне питання, оскільки, насправді, Росія не є правовою демократичною державою, вона просто називають людей терористами, вони їх відносять до Хізбут Тахріру, який заборонили, і вони абсолютно штучно їх рахують як терористів. Вплинути зараз поки що ми не можемо, але це не означає, що ми нічого не можемо робити з точки зору того, що, по-перше, починаючи з дипломатичної чи політичної реакції, що ми маємо засуджувати такі дії Російської Федерації, ми маємо намагатися, бо, безумовно, ми не розуміємо, у нас немає представництва в Криму, я маю на увазі держава Україна, із зрозумілих причин, але, безумовно, що українські консула мають певні, скажімо, заходи вживати. На жаль, вони обмежені в своїх можливостях. Чому? Оскільки консул, він на території іншої держави використовує правову систему тієї держави для того, щоб захищати українських громадян. Консул працює в Ростові, де судять багатьох. Але, безумовно, Крим є чорною дірою, оскільки ми з зрозумілих причин не можемо мати там представництва, ми не можемо визнавати незаконну анексію. І, безумовно, що наші, скажімо так, правозахисники – це єдина надія, на яку ми можемо покладатися, бо вони можуть пересуватися, вони можуть знаходитися в Криму, вони можуть представляти інтерес наших громадян на тих територіях. Наступне – це, безумовно, дипломатичні кроки, тобто це засудження, це звернення до наших західних партнерів і в рамках міжнародних інституцій, і, безумовно, передусім правозахисної спрямованості. Безумовно, це намагання
підштовхнути Захід до санкцій, до тиску на Російську Федерацію, бо це єдина мова, яку вона розуміє. І не в тому сенсі, що вони відпустять цих людей, а в тому сенсі, що вони будуть страждати, вони матимуть менше ресурсів для того, щоб озброюватися, щоб платити своїм карателям, там ФСБ, Слідственному комітету і іншим заробітні плати, для того, щоб у них було менше можливості освоювати, колонізувати Крим. Тобто це єдиний... Знаєш, мене що дивує, це все зрозуміло. Мене дивує, що після Кримської платформи, ну там же ніби учасники підписали спільний документ, ну декларацію нехай, але після цього арештували людину, яка там була, Нарімана Джелялова, разом з ним ще двох, потім ще людей судять, ну тут безкінечно просто давно більше 100 людей. І чомусь я не чую спільної заяви учасників Кримської платформи. Тобто зібралися, посиділи, розійшлися, чи як? Просто чому не запрацював цей спільний механізм реакції, наприклад, на те, що відбувається саме в Криму? Ну, пояснення доволі логічне, але, безумовно, ми його не можемо сприйняти, що є різні інтереси, і навіть в тій же самій декларації підписаній жорсткої мови по відношенню до Російської Федерації не було, оскільки були країни, зокрема наші європейські, там, скажімо, які чубляться зараз, Франція, Німеччина зараз про них поговоримо. От, власне, тому і не було такої мови, і тому навіть от зараз ці американці і німці домовилися розблокувати Північний потік. Зараз ми бачимо, що Росія використовує енергетику в якості зброї і по відношенню до Молдови, і інших країн, навіть самої Німеччини. Але якихось кроків, навіть публічних заяв ми не чуємо від Берліна. Вони не хочуть сваритися, вони не хочуть воювати, вони хочуть домовитися, знайти якийсь формат співіснування з Російською Федерацією. І тому зрозуміло, що ці проблеми, які з нашими громадянами в Криму є, вони будуть періодично висвітлені в заявах Парламентської асамблеї Ради Європи, в якихось інших таких, в Європарламента заява може бути. Да? Тобто там, де є представники народу, які можуть гостро критикувати Росію. Але уряди... Вони в реалполітик. Вони дивляться на інші інтереси, інші загрози. Слухай, ось Німеччина, слідом за нею Франція, ну так, покритикували Україну за використання безпілотного літака Байрактар. І там, ну ти знаєш цю ланцюг подій, там запитали російські журналісти, так звані, в міністра закордонних справ Туреччини. Він сказав, що це вже не турецькі безпілотники, що тут в нас дискусія вже на вихідних почалася, як називати Байрактар, і чи потім виявилося, що ви можете називати може і Байрактар, але просто не казати, що він турецький. Тобто та плутаніна така велика, да? Але ось дивись, в Москві вже заявили, що Україна намагається втягнути Росію в силові дії, тобто вони не тікають на те, що Байрактар, що насправді це дрібниця, там, здається, ніхто не постраждав навіть, да? Але навіть це намагаються використовувати чи як казус беллі, тобто привід для війни, чи як інструмент важель для впливу, у тому числі на Сполучені Штати, бо, знаєш, я перед етером нашим, я подивився там трохи російське телебачення, і вони просто не тікають активно, що ось була вже зустріч з Байденом, а чи буде наступна, Знову Вашингтон Пост пише про стягнення військ російських під кордон з Україною. Що це все в цілому означає? Ну, передусім, Росії не потрібні якісь справжні приводи для того, щоб починати чи продовжити агресію. Да. Тому, безумовно, що Байрактар – це була просто така, скажімо, зацепка. І шкода, що наші партнери по нормандській четвірці зайняли позицію Росії, фактично, наратив російський. Оскільки, передусім, ніхто не відміняв статут ООН. Це найвищий, скажімо так, міжнародний документ, яким керується в тому числі Україна, а там є право нації на самозахист. На своїй території, до речі. Території, ну там самозахист або колективний захист, до речі. Це перший момент. Другий момент, щось я не чув від них занепокоєння, коли переддень загинув український військовий від обстрілів росіян. І жодного разу ми не чуємо такого. Абсолютно. А тут ніхто навіть не загинув. Далі. Фактично, що мені сподобалося в цій операції, коли ми застосували не бойовий, а учбовий цей снаряд, це фактично як роблять ізраїльтяни.
вони кажуть, що товариші хамасівці, от у вас там в тій будівлі... Тобто там перший штаб, снаряд тисяча. завжди летить, умовно холостий, тобто Да. болванки металеві. Попередили, а потім, значить, знищили. І фактично ми таким чином показали, що у нас є цей засіб, у нас є воля, ми вміємо це робити, і ми будемо це робити, щоб захистити наших військових і наших мирних граждан. І, до речі, теж, звідки взялася ця гаубиця, і тим паче в тому місці, якось не задали питання французи і німці. Тому, безумовно, що ми маємо, я, наприклад, на місці пана Кулеби викликав послів цих двох країн, і фактично відверто без ними поговорив, це називається демарш дипломатичною мовою, що це неприйнятно. І, до речі, щодо Німеччини, це окрема тема, це абсолютно, скажімо так, те, що мене непокоїть, і моя теза в тому, що фактично Німеччина, вона, скажімо так, відмовляє нам в праві і на самозахист, оскільки це було точно самозахист, і з другої точки зору на колективний захист, оскільки, власне, Франція і Німеччина були тими країнами, які заблокували отримання ПДЧ в НАТО на Бухарестському саміті 2008 рік, і потім буквально кілька місяців була агресія Росії проти Грузії. А зараз, з 2014 року, ми в стані агресії з єдиною метою повернення України в сферу свого впливу і, скажімо, перешкодити входженням України в європейський простір і євроатлантичний безпековий простір. Тому, безумовно, що ми не маємо на це дивитися як так якесь непорозуміння, ми маємо реагувати. Росія стягує ці війська і, до речі, ми ж забули, точніше, в цьому потокі подій, ми ж не кажемо, що вона не так багато і витягнула військ і засобів з квітня цього місяця, цього року, коли загострення попереднє було. Яке спричинило, власне, саміт Байдена і Путіна. Мені здається, що в них вони зрозуміли, що це спрацювало тоді. Зараз ми повторюємо, використовують що? Байрактар, там неважливо, так? Але натиснемо, щоб Байден ще раз на колінах, як вони вважають, це будь-який мирний намір в їхній бік, вони сприймають як слабкість, як поразку, як так, просто давай, йди сюди, да. Постій тут на колінах передо мною. Чи вдасться їм шантажем таким? Ні, я думаю, ні. На жаль, є певні, я вважаю, ілюзії у цій адміністрації, що можна влаштувати стабільні передбачувані відносини, як це казав Байден під час виборів і пізніше. Це перший момент. Другий момент, їм здається, що є більш важливі речі, де росіяни можуть піти на, значить, там якісь поступки. Це і кліматичні угоди. Ми бачили, як дуже посміхалися, значить, Керрі, колишній державний секретар, його старший партнер Лавров, а також представник Європейського Союзу. Також є кілька речей, які для американців дуже непокоять. Це і питання стратегічної безпеки, це, власне, скорочення озброєнь і контроль над ними. І друге – це кібербезпека. І тут вже йде діалог, він припинився в 2014 році. Дуже добре, що під час каденції Трампа, якого дуже часто критикують, да, його можна критикувати за що він казав і намагався зробити, але його адміністрація якнайбільше зробила для того, щоб завдати шкоди Росії і підтримати Україну. Тобто, власне, під час його каденції нам надали ті славнозвісні джавелини, потім пішла інша допомога, і, власне, це зміцнення нашої боєздатності, в тому числі завдяки його адміністрації. Ця адміністрація не зменшила, слава Богу, але це є не лише питання того, що вони так дивляться на Росію. Є ще питання внутрішнього політичного, скажімо так, протистояння з республіканцями. Там не все добре. У Байдена, до речі, це я читав, що найбільше падіння рейтингу за цей термін, який відбувається з моменту там виборів. Тобто там рекорд. Трамп ще може повернутися до влади. І, до речі, це буде реакцією, з одного боку, безумовно, що для нас це не дуже добре, оскільки він тоді матиме більше можливостей, скажімо так, вільно вирішувати на рівні країни щось, не звертаючи уваги на політичні розклади, а найголовніше до того, що йому кажуть радники, військові там чи зовнішньополітичні. І це, безумовно, що для нас буде не дуже добре, незважаючи на те, що я буквально щойно сказав, що його адміністрація, не він, а його адміністрація зробила найбільше для підтримки України у протистоянні з зараз, Російською до речі, Федерацією. те, що ти згадав про боротьбу зі зміною клімату, яка несподіванка. Байден розчарований недостатньою рішучістю РФ і Китаю боротися з зміною клімату. Та ви що?
Та не вже. Ну так, сировинна економіка, Навіщо їм це? яка, в принципі... Їм навпаки потрібно і все інше. Тобто... Ну, то ще є питання, дуже часто ті, хто прихильники теорії змов, кажуть, дивіться, по-перше, всі технології і найбільші корпорації, які займаються цими альтернативними джерелами енергетики, вони знаходяться в Сполучених Штатах, ну і на Заході в цілому. І, власне, обмежуючи викиди цих парникових, які створюють парникові гази, які СО2 і інше, вони, значить, будуть просто страждати, і тому от Китай обмежується в можливості розвитку. Прийдеться їм, напевно, більше вирвати американських технологій зелених, не лише технологічні там чіпи, значить, штучний інтелект та інші штуковини. Ну, у росіянам з цим складніше, вони можуть, безумовно, вкрасти, бо кількість цих шпигунів ми побачили на прикладі того, як поступили в НАТО, тобто викинули велику кількість російських шпигунів з Брюсселю, але все ж таки засилля їх в Брюсселі і Вашингтоні, ну і в Вашингтоні, в Сполучених Штатах в цілому. Слухай, на новину буквально теж вчорашня. Ти просто по новинах ідеш просто. 50 ще людей планують вислати зі Сполучених Штатів, росіян, звісно. Це все про довіру, про стосунки, про можливість залучити Росію до якихось заходів безпеки. Кого? До якої безпеки? Ну, так. Це риторика чи це щире переконання, що можна з ними мати справу серйозно? Ну, дивлячись на часи Холодної війни, особливо після Карибської кризи 62-го року, якось дійшли згоди, що треба обмежити от такі деструктивні по відношенню один до одного дії, і були підписані угоди про стратегічні там наступальні озброєння і інше. І, в принципі, мені здається, що от бажання цих людей, які от в той час якось там вчилися, десь працювали, формувалися, їм здається, що можна повернутися. Дуже часто кажуть, що ми живемо в часи, це друга холодна війна. Насправді ні. Чому оскільки абсолютно проста річ. Після Карибської кризи, фактично, я особливо, коли прийшов Брежнєв до влади, Радянський Союз відмовився від експансіоністської своєї ролі. Тобто він не хотів створити там комуністичні уряди в світі. Да, вони, риторика залишалася, але насправді і воїни відбувалися. Да? Тобто Радянський Союз підтримував там певні в Латинській Америці. Але військової експансії не було. Да, і вони відмовилися від експорту революції, так скажімо, в світі. До Афганістану. Да, ну але все те трохи. І на цьому все зламалося, до речі. На Афганістані все зламалося. Так, це велика була помилка. Так ось тоді Радянський Союз, вибачте, неправильно. Та правильно. Ні, це неправильно, бо ми теж були частиною, і наші хлопці воювали і в Афганістані, і в інших, да, і наші представники наших там політичної і військової еліт були частиною цієї імперії. Ну, питання в іншому, що Брежнєв, він фактично став такою статус-кво потугою, да, Радянський Союз при ньому. І вони не хотіли розширюватися, і їм потрібна була стабільність. І, до речі, оцей Гельсінський процес, який був, і заключний акт СБС 75-го року, коли, значить, разом з тими позитивними речами для Радянського Союзу їм прийшлося погодитися на права людини, да, як такий критерій. І що дало дуже міцний поштовх, і передусім, безумовно, в Україні, але й в інших республіках радянських, до цих процесів, які призвели до розвалу цієї імперії зла. Так ось, погодження на кордони Радянського Союзу було в обмін на погодження на права людини, на те, що толерувати треба з цим, і, безумовно, що це стало легітимною причиною критики західних країн, а точніше країн вільного світу проти Радянського Союзу. Так ось, зараз ми бачимо Росію іншу, це ревізіоністська потуга. І не лише по відношенню до України, і Путін пише там статті, потім... Ні, загалом, він же відверто каже, в Росії немає кордонів, ми маємо інтерес всюди. Я просто перед нашою програмою я спілкувався там в Патреоні у себе з жінкою, яка живе в Австралії, в місті Сидней. І вона каже, що там росіяни так само поводяться. Вони ходять без масок, вони ображають поліціянтів місцевих, які їм зауваження роблять. Вони на майках в них. Ну, я розумію, що це, і ти розумієш, що це таке. Да? Тобто, це російський світ, він глобален. І
глобальний. І я не розумію, чому західні уряди ігнорують цю загрозу, а вона просто очевидна. Ну, на мій. Ну, є ті, хто побоюється, а є ті, хто розуміють взаємозалежність. От, наприклад, після 2014 року, коли були запроваджені велика кількість секторальних санкцій, постраждав, наприклад, там той ж самий товариш Абрамович. Але ця людина контролює більшу частину світового виробництва алюмінію, а, вибачте, Боїнги там, чи F-35 потрібні імпорт. І тому постійно було, скажімо так, він знаходився в санкційних списках, але було тимчасове призупинення дії по відношенню до його компанії. Да, йому прийшлося переоформити, формально віддати керівництво цими компаніями, але ну, ми розуміємо, що в Росії і взагалі з росіянами це фіктивна річ, бо там може бути якась бабуся твоя володіти майном, але насправді безумовно, що ти керуватимеш. Тобто це є. Інше питання, це, наприклад, як той же самий Макрон, він бачить в Росії частину європейської цивілізації, у них спільна історія, і безумовно, що Росія велика є потуга, ну, як би ми до неї не ставилися, але це і 1/9 світу суші. По-друге, безумовно, що це економічна потуга, вона не така, як Китай, наприклад. Да, Китай, але все ж таки грає роль. Безумовно, що це країна, яка володіє 1500 боєголовок, боєзарядів стратегічних. Я вже не кажу про 1000 тактичних, ми навіть не знаємо скільки. Тому з нею потрібно рахуватися. Ну і є ілюзія, що цю країну можна залучити якось до вирішення глобальних питань від... Щось вона якось не залучається. Так, це вона створює проблеми або погіршує ті, які є, ну, наприклад, якщо ми кажемо про ну, скажімо так, кіберзагрози, да, вона створює, і вона є частиною, вона фактично використовує ці злочинні групування, да, і там, які діяли, вона діє під їх прикриттям за великим рахунком, вони ж кажуть, ми ж не втручалися в американський вибір, це якісь там невідомі хакери. Ага. Ось, пропонують, до речі, цю угоду, і, на жаль, американці, здається, повелися на це, угоду про правила поведінки в кіберпросторі. Я хочу нагадати, що за радянських часів Радянський Союз пропонував Сполученим Штатам угоду про взаємне невтручання у внутрішні справи один одного. Я собі не уявляю, як КДБ з своїми активними заходами, з підривною діяльністю відмовили себе від цього інструменту проти Сполучених Штатів, вільного світу. Це нонсенс, безумовно. Але от такі дурниці тоді відкинули, зараз на такі дурниці пристають американці. Ще одне зовнішньополітичне питання, може ми відійдемо трохи, а може це і в одному руслі лежить, не знаю. Проблема Саакашвілі, проблема Грузії. Чи ти спостерігав за перебігом виборів? Ні, Грузія трохи, я безумовно люблю цю країну, і багато друзів там є, і вона надзвичайно важлива, але ну, вона трохи не в фокусі моєї уваги. Зрозуміло. Тому я подробиць не буду питати. Я просто приблизно там 50 в першому турі. Це місцеві вибори, до речі. Для місцевих виборів це багато, а другий тур це 49%, але їм був наданий статус такий, умовний статус типу референдуму про довіру до влади. І там в різних містах, в різних там селищах майже всюди перемогла партія влади, яку багато хто вважає проросійською. Тобто владою, яка не використовує антиросійську риторику, не називає Росію окупантом вже давно. Мені грузини тут просто казали про це, що вони давно не чули від своїх керівників просто згадки про окупацію. Хоча 20% як було, так і залишається. Тобто, на відміну від нашої влади, яка постійно про це каже, їхня влада – ні. Але навіть не про це. І навіть не про те, чи там було багато якихось там зловживань, фальсифікацій тощо, а про те, що просто зараз громадянин України, як би до нього не ставиться Михайло Саакашвілі, перебуває у в'язниці і вже більше місяця він тримає голодування. І це багато, він п'є воду, звісно, але він вже схуднув, я не знаю, чи є таке правильне слово в українській мові, схуднув 20 кілограмів, як повідомляє його кохана Єлизавета Ясько, депутатка, яка там перебуває, до речі, в Руставі. Це криза?
Як Україні поводиться у цій кризі? І що взагалі робити? Бо він, правда, ну, слухайте, він не хлопчик, так? І організм ми не знаємо, в якому стані. І просто будь-що може, наприклад, уявіть, що сталося найтрагічніше. От що він там помер, наприклад. Це взагалі чому ніяк не вирішується це питання? І як воно може бути вирішено? Ну, безумовно, його крок поїхати туди, це був такий, скажімо, провокаційний для тієї влади. Я не буду оцінювати його як політика ані в Україні, ані власне в Грузії. Він же став громадянином України, і для нас це ключовий фактор. Да? Тобто ми маємо захистити його як громадянина України. Якщо є звинувачення, якісь там є підґрунтя до того, щоб щось вживати по відношенню до нього, то у нас є, в принципі, всі правові механізми це вирішувати з грузинами. Я розумію, що це, скажімо так, молода демократія, як і ми, і там є певні вади, да, і ми можемо по-різному ставитися там до рішень суддів і, власне, влади, але, безумовно, що ми маємо його захищати будь-що. Тобто, в принципі, він громадянин України, і це для нас ключова річ. Да? Тобто, ми не визнаємо іншого громадянства, і ми маємо захищати. Це зрозуміло. Це так інше питання політичне, да. Ні, це ключова річ. Це ключова річ. Безумовно, що він є непересічною, скажімо так, людиною, і безумовно, що, скажімо так, можна було би про його звільнення чи зміни умов його утримання потрібно було би говорити там з нашими грузинськими партнерами. Я думаю, дипломатично, то поки що за зачиненими дверима, якщо це не матиме якогось результату, то тоді вже намагатися під'єднувати наших інших партнерів міжнародних, а також, напевно, вже і казати публічно. Тобто, з іншого боку, безумовно, що ми не маємо політизувати це питання, оскільки, скажімо так... втручання у внутрішні справи – це неможливо, з боку офіційно, принаймні, з нашого боку. Так, але занепокоєння щодо стану його здоров'я чи там доступ наших дипломатів чи консулів до нього, це має бути абсолютно забезпечений. Там Денисова була ж, до речі, да? І вона теж сказала, що стан не дуже добрий. Просто час іде, ситуація не змінюється взагалі. І це, здається, проблеми не тільки для нас. Там же Сполучені Штати, вони ж зараз просто на це скаржаться росіяни. Я теж сюжет в їхніх новинах бачив, що ось там Америка хоче створити проти нас, проти Кримського, російського Крима, там створити пояс нові бази НАТО на узбережжі там в Румунії тощо. І вони видно, що вони залякані, але вони кажуть, ми нічого там не боїмося, ми сильні, потужні там. Але Грузія, вона ж теж входить в цей ланцюг безпеки. Я погоджуюся, що це, в принципі, важлива країна для того, щоб встановити все ж таки мир та безпеку і добробут в Чорноморському регіоні. Без неї це складно зробити, як і без України, як частиною трансатлантичної спільноти, я маю на увазі, як члени НАТО і Європейського Союзу. Росія, безумовно, буде загрозою і збільшувати ці загрози. Про їх могутність, попри те, що вони мілітаризували Крим з 2014 року, і там, можливо, вже і ядерна зброя там є, вони лякаються, коли з'являються в Чорному морі британські чи до речі, американський флагман 6-го Атлантичного флоту прямує зараз туди. Подивимося, що буде. І там цікаво, що вони зловживають, є така СОЛАС, така конвенція про врятування життів на морі, і вона дозволяє країнам перекривати певну частину моря для того, щоб проводити стрільби чи навчання. Так от, якщо подивитися на карту, це Андрія Клименка. Я бачу, Росія одночасно всюди проводить якісь навчання. А от вишки Бойка, незаконно захоплені біля Криму, вони двічі голосили. Тобто там є невеличкий лаптик саме вишка, і потім трохи більший лаптик біля Одеси, щоб... А що це означає? По-перше, це вони використовують такі механізми, як перешкоджання свободи судноплавства цивільному. Але формально ж вони все правильно роблять. Ні, не формально. Питання в тому, це зловживання все ж таки. Да, от, наприклад, що відбулося в липні цього року, коли вони там начебто стріляли в бік HMS Defender, британського цього дестроєра. А з точки зору міжнародного права, будь-який воєнний корабель має право проходу через територіальне море 12 миль.
Ну, по-перше, британці, безумовно, не визнають анексію Криму, і тому це українська 12-мильна зона, так умовно кажучи. Да? Але якщо б навіть це були російські води, то вони мали б на це право. Але інше питання, і закривати прохід цих кораблів, чи взагалі кораблів, можна з точки зору того, що їм існує якась небезпека. І ми пам'ятаємо, що росіяни закрили через Керченську протоку прохід воєнних і державних суден третіх країн. Тобто, фактично, цивільним можна, і хоча вони з затримкою це роблять, блокада наших портів в Азовському морі, Маріуполя і Бердянська залишається в дії, там порядка 30 годин середній час затримки, коли до війни це було до 5-7 годин. Тобто це є економічна війна. Але питання в чому? Що вони дискримінують певні кораблі по класам. Да? Тобто воєнним державним не можна третіх країн, а цивільним можна. Це означає, що не пов'язано з безпекою. Також вони не можуть фактично закривати великі частини моря за оці 12-мільною зоною, оскільки це вільні для плавання всіх кораблів зони. І, власне, ми бачимо зловживання міжнародним правом. А з іншого боку, вони намагаються привчити інші країни поважати це, оскільки дійсно можуть бути якісь небезпечні речі, там чи щось прилетить. Другий надзвичайно важливий момент цієї тематикою закриття моря, за це відповідає центр, який знаходиться в Іспанії. І, на жаль, от вперше з часів 2014 року вони окреслили певний район як російські води, хоча насправді це українські води. І таким чином вони намагаються такими перекриттями довести думку, що вони контролюють, і це їх води. Ну, тобто, де-факто контроль. Да. Ну і що окупацію Криму ніхто майже не визнає, крім Нікарагуа, там, якихось там маленьких країн. Але по факту ми тут... Да, абсолютно і те ж саме, наприклад... Це політики сили просто. Безумовно. Демонстративної сили. Вони дуже схожі на китайців в цьому сенсі, оскільки їх вимоги щодо там території окупованих чи вод прилеглих, вони значно перебільшують те, що вони можуть отримати, якщо будуть використовувати Конвенцію ООН з морського права 82-го року. Якщо ви подивитеся, що роблять китайці в Південно-Китайському морі... Так само приблизно, абсолютно, ще гірше. Там 90% моря вони вважають своїми. Окупували фактично. Да, окупують. Вони, як і в Криму, мілітаризують, вони створюють штучні острови, мілітаризують їх і намагаються нав'язати свої правила гри. Вони фактично ігнорують рішення арбітражів. Наприклад, Філіппінам вони програли арбітраж і фактично їх... Наслідків жодних. Історичні. Да, вони сказали, що вони не поступляться суверенітетом і своїми правами в цій частині. Ну, тобто ми спостерігаємо процес, коли міжнародне право просто відходить на другий план. І просто відверто кажуть, нам так хочеться, нам так зручно, це наша сфера впливу чи там інтересів. І все, йдіть. Так, вони це намагаються робити, і, на жаль, скажімо так, в тій частині, тобто в Тихому океані, Сполучені Штати, Британія і інші країни, от, ну, я маю на увазі передусім оці трійка, стратегічний союз, але й інші країни, вони кидають виклик таким твердженням Китаю. І там вони проходять, фактично, там, наприклад, в Тайванській затоці американські кораблі періодично проходять. Ну, це союз Америки, Австралії і когось там ще. Австралія і Британія. І Британії, да? Ну, я думаю, що Японія теж там безумовно, якось, Японія... Да? Вони протидіють там. Так, і там, скажімо, вони постійно це роблять, вони показують, що Китай не має права на ті води, на ті території, на то, скажімо... А чи буде так само в Чорному? У нас це поки що проблематично, і от, власне, британський, значить, дестроєр, а потім Нідерландів наступного дня після того, як британці прийшли, вони показують, що в принципі міжнародного права, свобода судоплавства є ключовими і важливими, немає різниці де. Тобто і там Китаєм, тут з Росією чи з Іраном в Ормузькій затоці. І я, безумовно, хотів би бачити більше американських кораблів, які це роблять. І, безумовно, що певне загострення буде, але до війни точно не дійде з боку Російської Федерації. Я, до речі, нещодавно написав такий невеличкий матеріал з цього приводу і подивився на практику застосування цього принципу свободи судоплавства в Чорному морі під час Холодної війни. І там дійсно наприкінці 80-х років, ще до розвалу Радянського Союзу, були конфліктні ситуації, коли навіть навала була радянського прикордонного корабля на американський корабель. Після того була підписана спільна заява, яка фактично
фактично трактувала право американців на цей от мирний прохід, тобто там була просто трактовка положення Конвенції про морське право, але, на жаль, поки що ця так, якби, угода не задіяна. Тобто... Ось ми подивимося, просто зараз таке підвищено, як сказати, підвішена українська. В підвищеному стані. Підвищена ситуація, да. Ми почекаємо на британський фрегат, це ж не просто на корабель якийсь, да? Це фрегат 6-го Атлантичного. Ну, який може в попіл переверти. Я хочу сказати, весь російський Чорноморський останній момент такий от в цій ситуації, що брити діяли не на власний розсуд, і вони діяли спільно, і в тому числі з американцями і з іншими союзниками по НАТО. Тобто, що вони зробили, це була їх ініціатива, але, скажімо, з точки зору забезпечення цього працювали всі. Тобто, безумовно, що ті сили, які є не чорноморські країни в Чорному морі, дестройери, американські, британські, здатні знищити все це. Аналогів нет, розміщені на території Криму. Ну і остання, напевно, тема – це Північний потік. І це триває вже довго. І все ж таки, як я розумію, Захід схильний до того, щоб поступитися перед Росією і відкрити цей газогін. Ось Україна має право вимагати компенсації від Заходу, якщо РФ припинить транзит газу, сказав євродепутат, колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Ну, мені здається, що компенсацію нам ніхто не сплачуватиме. Це перше. А друге, що це все вже, знаєш, як таке махати кулаками після бійка про... Да, але це не означає, що ми маємо покладати руки. У нас є і моральні, і, я б не сказав би, юридичні, напевно, дипломатичні важелі, оскільки заява спільна Німеччини і Сполучених Штатів, де вони зобов'язалися реагувати, якщо Росія використає енергетику в якості зброї. Я думаю, що аргументи Шрёдера, який сидить на російській заробітній платні від «Газпрому» і інших компаній, не є аргументом юридичним. Да? Він просто сказав, що це, що відбувається, це не є значить, російською провиною, це там якісь ринки, якісь там події інші. Тобто Росія, як завжди, не винна в нього. Ось, але, безумовно, ми можемо про це казати, і, безумовно, що незважаючи на те, що ми трохи програли, і трохи ми, скажімо, публічно, напевно, ми казали про такі речі, що неприпустимо, але з іншого боку ми не розглядали інших механізмів, щоб ми могли би отримати за нашу згоду, і нашу спільну згоду не лише, я маю на увазі українську, але польську, наприклад, да, оскільки поляки теж задіяні, і вони теж страждають, і деякі інші країни, від того, що ми погодимося, що цей де-факто він вже був добудований і де-юре буде запущений. От. Ми можемо з американцями розмовляти про ці речі, але я думаю, що цей Байден дав десь півроку, трохи більше Путіну. Ось термін закінчується. Вже термін закінчується. Це якраз це ж листопад. Да, я, безумовно, не вірю в те, що він відразу там такі шалені санкції або щось таке зробить. Щоб... Але щось, як за американською традицією, чи повинен президент, якщо він сказав про півроку, чи повинен він якусь заяву зробити, коли цей термін закінчиться? Ну, напевно, він не буде так от чітко ставити цей кінець терміну, але питання в іншому, чи він отримує те, на що він сподівався від росіян в інших напрямках, на інших напрямках. Я маю на увазі стратегічна безпека, кібербезпека, да, там і інші речі. Я впевнений, що ні, оскільки росіяни люблять процес, да? Тобто вони кажуть, давайте будемо перемовини вести. Ну, вони знов шантажують військом своїм біля кордонів України. Тобто це повне, тобто він, Байден тоді сказав, після того, як загострення було, почекаємо, як ви будете поводитися там наступні півроку. Ось дочекалися. Він знову стягує війська, знову ж про це пише, і знову російська пропаганда каже, ну що, приїде на нас Байден чи ні? Там, чи буде він, як тоді, пропонувати Путіну зустріч? Ми на це чекаємо. Тобто вони просто, коли вони знайшли один, вони не дуже там розумно якось там щось вживають якісь заходи, але вони бачать, якщо спрацювали один раз, може і наступний раз працює. Ну, ви знаєте, дурень думкою багатіє, як у нас кажуть. Да. Безумовно, що є певні моменти, і от я бачу вади, власне, таких світоглядних підходів демократів, тобто вони люблять багатосторонні угоди,
угоди, от, власне, це Паризька угода, потім там по Ірану, з росіянами, хоча насправді абсолютно вірно поступила попередня адміністрація, коли фактично вийшла з тих угод, які обмежували можливість. Наприклад, про ракети середньої малої дальності, навіщо обмежувати свої спроможності з росіянами, коли є Китай, який нарощує ці спроможності, і він є найбільшою загрозою в цьому столітті для Сполучених Штатів. Але, на жаль, це такий підхід, намагання знайти компроміс, як там нас кажуть, посередині десь, це абсолютно бред, не може бути, скажімо так, компромісами посередині. Оскільки одна сторона, наприклад, у нас з росіянами, вони не вбачають нас за незалежну державу, за право нас існувати, як такі, ми бачили статті і Путіна, і Медведєва. І де буде компроміс? Що ми відмовимося від нашого Вони навіть на компроміс не хочуть з Сполученими Штатами йти. Є що казати про Україну, коли вони взагалі не вважають за країну. Та Сполученими Штатами вони мовою шантажа просто так, вони намагаються якось шантажувати, з іншого боку, створювати ілюзії, що з ними можна мати справу. Я думаю, що через певний час ці ілюзії просто розвіються. Дякую, Олександре, за те, що прийшов. Дуже корисно ми провели цю майже годину. Не перемикайтеся, бо буквально там за 5 хвилин у мене буде інший дуже поважний гість, і ми говоритимемо про репресії в Криму і про внутрішні політичні події, про зовнішні політичні події. Я вам скажу, хто буде. Йосип Зісельс буде, старий друг Мустафи Джемілєва, його соратник по боротьбі проти Радянського Союзу. Не перемикайтеся, дивіться АТR.